Неочікуваний поворот у справі зі скандальним будівництвом на столичних Осокорках. Голова організації екопарку Сокорки, члени якої намагаються завадити зведенню житлового комплексу «Патріотика» на Озерах, потрапив у фінансовий скандал, у чому підозрюють активіста, розкаже Даніл Снісар. До будинку голови так званої громадської організації екопарку Сокорки працівники Державної фіскальної служби навідалися у середу. Вилучили телефони та комп'ютерну техніку. Олександра Пилипенка підозрюють у несплаті податків. За даними правоохоронців, чоловік неодноразово знімав з рахунку значні суми грошей. Тепер у ДФС встановлюють їхнє походження. Відбулися обшуки Державної фіскальної служби України в голови громадської організації екопарку Сокорки, а саме в Пилипенко Олександра. Дані обшуки відбувалися на підставі несплати податків фізичною особою, а саме Пилипенком. За міський маєток ватажка організації розташований на Осокорках. Гараж на дві автівки, нещодавно зведений двоповерховий будинок з мансардою, площею понад 120 квадратних метрів. Усе це на 10 сотках недешевої землі, вартістю близько 70 тисяч доларів, у сотні метрів від озера Мартишів. За даними геокадастру, територія ця призначена для ведення господарства та випасу худоби, але аж ніяк не для житлового будинку. Є у 36-річного чоловіка і квартира у середмісті. Як нажив, звідки брав та на що використовував тисячі доларів, тепер будуть дізнаватися у СБУ. Наразі відкрите одне кримінальне провадження за несплату податків. Втручанню правоохоронців неабияк зраділи інвестори. На думку вкладників, будівництво патріотики керівники псевдоактивістів зривають через корисливі мотиви. Я приветствую таку ініціативу, тому що я вважаю, що екопарк Сокорки працює під кимось і, можливо, за гроші. Пусть Служба безопасности Украины выяснит эту ситуацию. Первые лица общественной организации экопарка Сокорки делают все возможное, чтобы устранить одного застройщика и, по идее, завести просто другого застройщика. А люди как инструмент для достижения этого всего. Через постійні конфлікти роботи на будівництві зупинили, а на своє житло чекають понад 400 родин. Дехто гроші на омріяні квадратні метри відкладав не один десяток років. Я колишній військовослужбовець, збирав гроші на це будівництво. Свого житла не маю, але хотів би і інвестую в це будівництво. Але мені заважають. Ми, як інвестори, вимушені були об'єднатися і, відповідно, протидіяти цьому, можна сказати, рейдерському руху. Про законність будівництва і наявність усіх дозвільних документів неодноразово говорили чиновники УКМДА. Дозвіл на зведення житлового комплексу ГО «Екопарку Сокорки» намагаються скасувати у суді. Вчора відбулося чергове засідання. Ми вимагаємо скасування дозволу на будівництво, яке дозволяє забудову озера Небриш і будівництво навколо озера Небриш 43 багатоповерхових, 26-поверхових будинків. Захисники забудовника кажуть, підстав для визнання дозволу недійсним немає, а позивач просто намагається затягнути час. Є дії, які вчиняє представник позивача. Вже неодноразово він наголошував на бажанні відкласти, зупинити розгляд справи взагалі до вирішення іншої справи в іншому суді. Ці дії ми однозначно оцінюємо як дії, направлені на затягування розгляду справи. Складається враження, що цей процес затягується просто штучно. Шукаються спеціально прогалини в законодавстві або, можливо, такі моменти, які дозволяють процедурно затягнути цей процес. Це з одного боку, а з іншого боку практично не дає можливості продовжувати будівництво, що є цілком взагалі нелогічним, оскільки забудовник має повністю весь пакет дозвільної документації на проведення цього будівництва. І хотілося б більше зрозуміти і позицію самої міської влади, що вона думає з цього приводу, оскільки дійсно мова йде про соціальний вибух. До розгляду справи Київський окружний адмінсуд повернеться за тиждень. Така тривала перерва знадобилася позивачу для ознайомлення з новими матеріалами по справі. Даніл Снісар, Лариса Зубенко, Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер».